Була ноябрь у онкобольниці. Зайшла на почту, сказала, що я перед операцією йду в больницу. Принесіть, будь ласка, пенсію, тому що це було десь перед, ну, перед больницею пенсія у нас 15-го, 14-го, 15-го. Нет, нет, ви прийдете, получите. Ну, коли син пішов з паспортом і з извещенням отримати денежку, щоб вони дали, вони сказали, ми вашу пенсію вже відослали, ми не держимо. І все. До Центру захисту одеситів звернулася мешканка будинку, що на вулиці Цвітаєва, 82. В неї виник конфлікт із місцевою листоношею. Мовляв, остання, окрім регулярного хамства, ще й не донесла пенсію за листопад. Діалогу в них не вийшло, і жінка поскаржилася керівництву. Після главпочтампа прибігає почтальонка, приносить мені 1700 за декабрь, а я говорю, а за ноябрь? Розділи на двоє і буде тобі за ноябрь і декабрь. Олександрі Гаврилівні і так випала лиха доля. Вона змушена доглядати непрацездатного сина. Зниклі гроші були саме державною виплатою за хворого Сергія. В онкологічному відділенні одеситка провела більше місяця. Операція та стаціонар з'їли усі фінансові накопичення родини та загнали її у борги. Тому загублена пенсія дуже боляче вдарила по бюджету. Разом із її невісткою їдемо до місцевого поштового відділення, щоб з'ясувати, де поділися гроші та звідки ля у листоноші стільки гонору. Доброго дня. Можна порозмовляти з вашим. Заради правди слід зазначити, керівник відділення з'явилася майже миттєво і одразу взялася за нашу проблему. Можна з вами розмовляти про пенсію громадянки, яку за листопад не хочуть віддавати вашому відділенню? Давайте подивимося, яку. Вона лежала у лікарні з онкологією, її робили операцію, не встигли принести пенсію, а зараз почтальйон поштарше приносить їй пенсію. Каже, що ось за грудень і діли на два, тобто за листопад не почтальйон. Ви обращались в пенсійний фонд? Там, мабуть, вона получила. Ну, ваш почтальйон дуже просто хамила. Вибивала двері, розумієте, і хамила. Генерал Цвітаєва, 82, ракета 22. Начальниця кличе листоношу, яка відповідає за адресу Олександри Гаврилівни. Перед камерою її зухвальство вмить зникає. Давайте так, що зараз можна зробити, як ці гроші, яку процедуру треба пройти, щоб отримати ці гроші? Тобто, якби ви людям пояснили, вони б нам не дзвонили. Місяцем позже, якщо гроші опаздують, вони йдуть місяцем позже. Тобі ж, я їй видала вчора декабрські. Так. Значить, ноябрьский она получит с январскими. Это обычно у в собесе так делают. Это не наша прихоть. Ось і вся проблема. Якби цю інформацію нормальною мовою донесли нашій героїні, конфлікту б не було. Сподіваємось, що в січні жінка отримає всю суму виплат. А керівництво пояснить листоноші, що людей треба поважати, не дивлячись на їх матеріальний стан. Бо наступного разу ми поїдемо до вищих поштових босів. Проблем по дому достаточно много, потому что дом старый, 64-й год постройки дома. Ремонт проводился последний раз, наверное, в середине 80-х годов. Основные проблемы, с которыми я вам обратился, это отсутствие поручней на лестничных клетках. Мы на Варнинске, 17/2. Мислився за металом, який покрав перила, сусіди впіймали самотужки та здали у міліцію. Але відновлювати опори комунальники не квапляться. Парадний проживає 11 дітей дошкільного віку, і ми просто боїмося, коли ці діти ходять по лестнице. Станіслав каже, роботи завмерли ще на початку. Майстер зварювальних робіт дуже швидко зник, полишивши матеріали. Ось це пару труб, які після 10 місяців переписки з ЖЕКом зробили, після чого я отримав на днях очередну відписку, що потребується великий об'єм сварочних робіт, і роботи переносяться на 2018 рік.
То есть пришли, сделали вот эти вот две трубы, остальной материал побросали в щитовой под лестницей. І це ще не все. Ганна показує дивовижну халтуру місцевого сантехніка. Я вам покажу, що тут стоїть. Якщо ви поближе підійдете, ви побачите, як у нас виконаний ремонт труби ЖЕКом. От одну секундочку я вам покажу, що на самом деле происходит. І от ця історія происходит півтора года. І за півтора года, скільки ми жалувались, вони не зробили нічого. Ну це вже занадто. Їдемо до місцевого ЖЕКу. Начальник каже, халтура з трубою – це суто ідея сантехніка. Я перший раз це слышу по цьому заявку, по цій заявці. Якщо це дійсно так, то сантехнік буде мати від мене профілактичні такі высказывания по поводу этого, почему так халатно он относится к этому. А скажу, чтобы он сделал докладную, ну не докладную, а посчитал количество материала. Я положу ее на стол директору, директор подпишет, заберем материал, то сделаем. Щодо перил тут все трішки складніше. Не дивлячись на те, що мешканці писали скарги ще минулою зимою, роботи почали нещодавно. А зараз усі сили дільниці латають старі теплові мережі. Материал закуплен на данный момент, то есть был это. Единственный вопрос, что в ближайшем времени сварщик сделает, сейчас мы немножко запустим отопление в его русло, оно когда войдет, перестанет аварийные ситуации возникать, сварщик будет более-менее свободный, и он, это у него первоочередная сейчас задача по поводу пили. Я думаю, что до конца года, ну вот этого, то есть осталось у нас тут буквально две недели, я думаю, что какую-то, возможно, что не полный объем, но какую-то часть работы мы выполним. Тож перші приблизні строки ми маємо. Після свят Центр захисту одеситів обов'язково повернеться на цю адресу, щоб перевірити обидві проблеми. Стара молдованка біля привозу – місце більш ніж колоритне. Його можна сміливо вважати столицею одеських безхатченків. Ми всі вигоняли бомжей, потім там почали збиратися наркомани. З голими виходили на вулицю, шприці тут, шприці тут. Цей підвал на Ватутіна 28 горів тричі поспіль. Останнього разу пожежним довелося прорубати підлогу у квартирі Тетяни Володимирівни, щоб дістатися до вогнища. Последний раз еле потушила 4 пожарные машины. Четыре? Четыре машины. Приехало 2, потом вызвали еще 2. У меня в коридоре вырубили пол. Вот, потому что они шланг с водой запускали, туда в квартире находиться нельзя было. Пол горячий, стены горячие, отсюда черный дым. На втором этаже у них ламинат снимали. Мы еле все выскочили на улицу. Після цього мешканці вимагали почистити підвал та нарешті захистити його від небажаних гостей. Дійшли аж до Києва. От я всі письма, що я отримала відповіді. Я звернулася в президентську гарячу лінію, оттуда його направили. От прийшли всі письма з горісполкома, з ісполкома, депутат вже тут був. ЖЕК сказав, що вони його уберуть. Але що таке якийсь там президент для цілого одеського ЖЕКу? Говорили, пішла в ЖЕК. Вона говорить мені, якщо б нам дали його під приміщення для дворників, ми б його вичистили. А так як нам його не дають, вона говорить, ми ніякого відношення до нього не маємо. Тобто керівництво ЖКСу наказує прибрати, але місцева дільниця кладе на ці слова своє величезне вето. Ви бачите, що ви робите? Ну, воно все сире. Все, тому воно буде гніти. А, ми бачимо, що все горіло так. Так? Ось це пожежники збивали все, тому що не знали, що горить. Ось залишки ми бачимо. Матрасів, ліжок. А, ну тут у нас все дерев'яне, звичайно воно. Якщо полихне, то полихне вже. Втомившись від такого неподобства, сусід власноруч замурував вікна та встановив двері. Але сморід від горілого мотлуху нікуди не дівся. Ми вирішили їхати одразу до ЖКСу, бо вирішувати щось дільницею немає сенсу.
Генерала Ватутіна, 28, ви давали дільничному ЖЕКу наказ, щоб вони прибрали після пожежі підвал. Вони сказали, допоки їм туди не дозволять запустити двірники, вони нічого прибирати не будуть. І ось люди нам дзвонять, жаліються. Вийшли, посмотрим. У мене сусід заварив двері. Ми вигнали всіх бомжей, ми вигнали всіх наркоманів. Мій сусід, значить, заложив окна. І заварив двері. Ключі, туди... ключі тільки у вас, так? Ключі тільки у мене. Тобто тоді свій номер залишіть, щоб якщо ви змогли спуститися в підвал, щоб ви відчинили їм двері. Хорошо. Як ви думаєте, до Нового року чи вже після Нового року, щоб це було? Об'ємо, посмотрим, поки нічого не можу сказати. Доведеться зачекати. Повернемось наступного тижня. Сподіваємось, ігнорування проблеми насправді було ініціативою дільниці, а не політикою самого ЖКСу.